Шановні колеги, в ці літні яскраві дні ви святкуєте свій маленький ювілей – 15-річчя кафедри ділової іноземної мови. Я рада привітати вас з нагоди цього свята і хочу вам всім сказати, що я дуже рада тому факту, що ви всі є частиною мого життя. На кафедрі ділової іноземної мови працюють професіонали, які завжди надихають на творчі пошуки і допомагають своїм колегам у професійному зростанні. Це викладачі, які надихають своїм прикладом і любов'ю до іноземних мов усіх своїх студентів. Дорогі мої і рідні колеги, я хочу вам побажати міцного здоров'я, я хочу вам побажати особистого благополуччя, я хочу вам побажати, щоб ви завжди раділи тому факту, що ви працюєте саме на кафедрі ділової іноземної мови в чудовому колективі, і щоб ви змогли зберегти і пронести через багато-багато років цей дух кафедри. Я хочу побажати вам не втрачати гарного настрою, оптимізму. Я хочу, щоб ваші студенти удосконалювали свої навички в володінні іноземними мовами і славили всі надбання кафедри ділової іноземної мови у всьому світі. З днем народження кафедра ділової іноземної мови! Многая літа!